завдяки підтримці Брюсселю, активній, ми сьогодні, скажімо так, спромоглися значно познизити політизацію питань газопостачання з Російської Федерації до України. Тому що процес став більш прозорим, зрозумілим, і нам приємно, що російська сторона починає більш по-бізнесовому, більш прагматично підходити до питань наших взаємовідносин в газовій сфері. І це теж завдяки цьому трьохсторонньому формату. І, в принципі, всі колеги на кластері погодилися, що цей формат, він однозначно повинен бути продовжений доти, поки ми не будемо мати з російською стороною чітко прагматичних, зрозумілих, прозорих відносин в газовій сфері.